Спалах, усмішка, лише позитивні емоції. Такі вони, рівненські вагітні учасниці проекту «Пуза та мама». Це моя третя вагітність. Чекаємо ми двойняток. У нас вже є дві дівчинки, 9 і 5 років. Наш маленький термін – 17 тижнів, тому що ми не знаємо. Але думаю, що там два хлопці. Хоча мої доці хочуть і хлопчика, і дівчинку. Вирішила розповісти й прорекламувати чудовий час вагітності, неповторні враження майбутніх мам, їхні мрії. Автор ідеї проєкту «Пуза та мама» – місцева журналістка Оксана Прокопчук. Ідея втілити життя, такий конкурс прийшла, коли ми з чоловіком дізналися про нашу вагітність. Зараз ми на 31-му тижні вагітності, десь в середині червня вже чекаємо поповнення нашій сім'ї. Відгукнулися взяти участь у проєкті 35 рівнянок. До фіналу вагітними дійшли 12. За них голосували на сайті та журі проєкту. Нині жінки із майбутніми нащадками не тільки фотографуються, їх одягають у перший казковий костюм. Боді-арт створює майстриня Ольга Гурська спеціальною нетоксичною фарбою. Робота з вагітними – одне задоволення. Переймаєшся їхнім позитивом, енергією. Я думаю, вони також задоволені самою подією, яка сталася. От. Я думаю, це піднімає їм настрій. Болі дуже ніжні руки. Ми як заснули, мабуть. Дуже розслабились. Класно. Дбає про гарний вигляд вагітних, популяризацію стану очікування дитини і місцевий фотогутожник Олександр Харват каже, фото під час вагітності з кожним днем стає все більш популярним. Фотографії з вагітними – це не тільки модно, а це і здорово, класно, це і пам'ять. На все життя залишиться цим прекрасним пузатим мамам, які отримують свої перші фото своїх хлопчиків та дівчаток. А ще вагітних перетворять на моделей у День матері. Вони дефілюватимуть на модній вечірці, отримують подарунки від організаторів, а вони у свою чергу проєкт «Пуза та мама» обіцяють зробити традиційним. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.